Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. Виборча кампанія 2019 на Херсонщині. Тенденції та порушення. Про це сьогодні об 11 годині розкажуть представники громадянської мережі «Опора». Кажемо про порушення виборчого законодавства та активність кандидатів в президенти на Херсонщині протягом перших двох місяців виборчої кампанії. Також розкажемо про старт роботи окружних виборчих комісій. Презентуємо результати медіамоніторингу та аналізу використання політиками бюджетних ресурсів. Ще ми представимо громадського омбудсмена з захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора», який розповість, як змінити виборчу адресу та реалізувати своє право участі у виборах внутрішньопереміщеним особам. Сьогодні о 15-й годині в обласному державному архіві відкривається документальна виставка до 60-річчя заснування Херсонської обласної організації Національної спілки письменників України. Подробиці телефоном нам розповіла заступниця директора Державного архіву області Галина Проценко. Обласний осередок митців письменників було створено у лютому 1959 року. Ця подія, безперечно, стала ключовою для розвитку духовної сфери Херсонщини. Почався складний, багатий за формами та динамікою процес становлення та утвердження місцевого літературного середовища. Його відображено в документах, які зберігаються в архіві. На виставці архівісти презентують понад 70 різнопланових документальних першоджерел, важливих зазначенням. Всі документи Національного архівного фонду, представлені в експозиції, демонструються вперше. Виставка діятиме до 20 березня. І поки що це вся інформація. Про погоду розкаже мій колега Антон Коломієць. Ми з вами скоро побачимось.